зірвати засідання будь-що. Імовірно, саме це поставили за мету деякі члени комісії 25-ї виборчої дільниці у Дніпрі. Починалося все банально – з ігнорування сповіщень щодо засідання. Ну, от некоторі люди отримали смс, я смс не отримав. А смс від кого, якщо не секрет? Не секрет? Я не отримав, я не можу сказати, від кого. Ну, откуда ви тоді знаєте, що є смс? От люди сидять в коридорі, вони отримали смс. Ситуація дивна для інших. Кажуть, сповістили усіх членів комісії. Оголошення отримали і ті, хто не перебував на території дільниці. Люди з'явилися у чітко зазначений час. Чому декілька осіб про це не знали, вважають підозрілим. На 7 вечора таке воно буде, так? А, повинно, так, звісно, бути. А звідки ви це знаєте? Ну, мені зателефонував голова комісії, запросив на засідання. Людей в коридорі стає більше. Ті, хто нібито не отримував запрошення, не полишають робочі місця. При цьому вкотре запевняють, вони не знають, чи відбудеться засідання. На питання, чому досі не пішли додому, робочий день вже закінчився, реагують досить емоційно. Я дала вам согласие, що ви мене знімаєте. Я вам дала согласие? Я задала вам вопрос, я вам дала согласие или ні? На годиннику о пів на дев'яту вечора роботі комісії таки бути. Неохоче до зали заходять особи, яким набридло чекати на засідання, про яке нібито ніхто не попереджав. Перед ними задача та ж – створювати перешкоди. Це провокатор. Я не хочу навіть вестись на всі ці їх движення вправо-вліво. Тобто моя задача, щоб провести вибори чесно. Попри неприхований саботаж у залі, голова комісії зберігав спокій. Незважаючи на навколишній настрій, йому таки вдалося провести засідання та ухвалити всі рішення порядку денного. Про присягу нових членів та утворення дільничних виборчих комісій. Завтра буде засідання. Дільничні виборчі комісії утворити треба до 12 числа. Тобто у нас фактично завтра ще день був, який ми могли використовувати для утворення цих дільничних комісій. Ми зробили це сьогодні. Проте такий результат не задовільнив тих членів комісії, які саботували засідання. На адресу очільника полетіли образи та навіть погрози. Одна з них – вкрасти дільничні печатки з сейфу, якими затверджують документи. Аби запобігти крадіжці, голова у присутності членів комісії опечатав сейф та кабінет.